Срібний мольберт на Закарпатті проводиться вже втретє, стартував восени 2016-го. Основним місцем проведення конкурсу – живопису серед студентів України та Європи є Ужгород. Однак наразі ЄХУ став локацією для половини учасників мистецького заходу. Взагалі учасників 50, до хосту приїхало 25, і 25 залишилося в Ужгороді. Так, у нас було відкриття офіційно конкурсу, і там методом жеребкування кожен тянув з назвою міста папірчик, і так визначалося, хто куди поїде. Загалом бажаючих взяти участь в конкурсі було близько 300. Заявки подавали не тільки з різних областей України, а й з різних країн. Були з Румунії, Словаччини, Угорщини, Польщі та Білорусії. Це тільки студенти, тому що це студентський конкурс, і можуть бути ще магістри. Тобто з різних вузів в цьому році навіть могли приймати участь не тільки ті, хто вивчається мистецтво, а любі студенти, будь-які, які навчають, просто головною умовою було, щоб вони були студентами, вони могли навчатися на будь-якому факультеті. Якщо вони мають талант і мають бажання прийняти участь, вони могли. Конкурсанти приїхали ще до одного мальовничого куточка Закарпаття, аби обрати особисто для себе місце локації для виконання першого етапу «Міський пейзаж». Обирати насправді було що, адже студенти під враженням від нашого краю, власне, перебування в хусті почалося екскурсією. У нас був гід, який розповідав нам про наш чудовий край нашим учасникам. Далі ми поїхали, відвідали оленячу ферму. Діти дуже-дуже були задоволені, тому що це така зоотерапія, ми змогли погодувати їх. Були дуже прикольні баранчики, бігали по території. Далі ми поїхали, відвідали сироварню Бараново, дегустували сири. Повернулися в місто, піднялися на Замкову гору, побачили прекрасний краєвид. Діти мали можливість вибрати собі локації для сьогоднішнього дня конкурсу. Перший конкурсний день стартував із роздачі полотен та обідніх пайків. Студенти працюють над своїми роботами практично весь день, просто неба. Там дуже смачні бутерброди, яблучко, бананчики, водичка і солодощі. Координатор бажає всім успіху, сподіваючись, що погода не стане на заваді виконати заплановане. До речі, з самого ранку в місті натисує дощило. Нам дуже сподобалось, ми навіть не очікували, що буде так гарно. Дуже файне місто, дуже камерна атмосфера і багато чого красивого ми побачили. Взагалі дуже гарна організація, дуже гарно все це. Я ще не була на такому, була на різних пленерах всеукраїнських і різних, але такого ще не було в мене. Анастасія, як і переважна більшість учасників конкурсу, обрала для себе місцем локації Замкову гору. Подобається студентам і центральна частина міста. Містом своєї локації я вибрала площадь Незалежності, Майдан Незалежності. Вот. І в связи з погодними условиями я вынуждена немного переместиться. Мене привлек сам мотив і построєння вулиці, здання і храм. Євгенія на срібному мольберті вперше, однак на Закарпаття вже приїздила. Кілька років тому брала участь у живописному конкурсі імені Адальберта Ерделі. Зараз вона тут і вже готує полотно, на яке перенесе побачене. Тому такі погодні умови дуже нежелательні для живописців. Хоч погодні умови були не зовсім сприятливими та не відповідали настрою юних талантів, конкурсанти впоралися із завданням. Ззаду Замкова гора, яка дає дуже гарний другий план, і спереду стара будівля з виступами, з балкончиками, дає гру в роботі. Я тут вже второй раз, і мені кажеться, з кожним роком цей конкурс все більше розвивається, і це круто. Руслан задумав у роботі пейзаж поєднати з однією з місцевих легенд. Мова про Хуський замок і замок Дракула. Ми відомо за легендою, що в цьому замку був ув'язаний граф Дракула. Ну і відповідно, скажімо так, є такі достовірні факти, що цей замок був зруйнований під час удару блискавки, у вежу, де був захований порох. Ну і, скажімо так, хочу створити зовсім іншу легенду цього, що тут був ув'язнений дійсно граф Дракула, і потім після того, як він намагався втекти і зруйнував цей замок, і якраз запросити це питання. Далі на учасників мольберту чекають ще конкурсні дні, другий етап конкурсу – портрет і третій – імпровізація.